Упануло. Ну что ж, друзья, я вас витаю. Вы на канале Берег Фишинг. У нас сьогодні риболовля оффроуд. Як ви бачите, от дуже такі після дощу важкі умови дорожні. От, але я думаю, що ми доїдемо до місць лову, бо є план сьогодні трошки половити. І я думаю, нам не стане поперек дорога до води та погода, яка сьогодні, бо всю ніч йшов дощ. І зараз йде так все розкисло. От, їдемо ми на річку, яка називається Десна. Нас сьогодні трошки тут гідують теж, бо я тут жодного разу не був, от, тому і везуть такими окопними маршрутами. От. А я думаю, все буде норм. Зараз доїдемо до води, подивимось на річку, дуже цікаво, бо ми так далеко заїхали від Києва, десь кілометрів 120-130. І кажуть, що тут є риба. От. Якщо вона є, я думаю, що ми з цим розберемося. Що, друзі, команда майже на місці. О, Ромчику, привіт. Доброго ранку, друзі. Ти що, твічиш з самого ранку? Так. А жінка знає? Ні. Ні? Я на праці. Ні, що ти твічиш зранку, я про це. Да, кілька раз палила, звісно. Да? Ось, друзі. Супер. Так, друзі, в нас йде плотняком дощ, тому я попередньо вибачаюсь за краплі в об'єктиві, тому що це, ну, неможливо робити по-іншому, бо дощ йде стіною, але я буду пробувати знімати і починати ловити. Погнали. Так, ну що, друзі, не знаю, що тут за рельєф, але кажуть, що є і канавки, і коси. Подивимось, походимо. Стосовно комплекту. Це 9-футова фуега, до 25 грамів 4000-на катушка, шнур 1.5. Починаю з чогось легкого. Струна, звісно, бо щуку будемо ловити. І джиголовка 12 грамів, 4 дюйми, 4,2 дюйма віброхвост. Гоу! Ну що, як завжди, перший рибу спіймав не я, а мій колега Дімон. Всім привіт. З першого закиду, так? Да? Так, да, щось на нову рибку. Але приємно. Судачок. О, судачок. Судачок і прикольний. Так. О, ну коротше, він в траві там сидить. Зараз будемо лапати його. О, він пішов зліва, зліва, да, все. Так, все. Нехай йде перша риба. Я завжди випускаю. Да? Да. Так що все правильно. GoPro, знімай відео. О! Оце догнало. До речі, поставив я 30, друзі, і так вирішив погупати. О! Так це непогана риба.
щука. Щука і така прикольна на тридцятку. Бачите, не завжди треба робити довгі паузи. От, можна. Вон вона, зараз я спущусь, так щоб нікуди не впасти. Ти подивись. Все у нас мокре, тому. О, ось вона, друзі. Ну така піддушка. Зараз ми її амнестуємо. Ну така, друзі, чупакабра. Два рази вона клювала вдогонку. Я спочатку перший раз подумав, що черханувся заодно, але ні. От. І лопнув двійник, бо був дуже старий такий. Я поставив, бо знаю, що тут багато обривів, тому поставив старий двійник. От такі справи. І от така рибка, але її вже торба. Що по дощу, друзі? Лє просто як з відра. Труба. Ну і клює. Клює, покльовує. От. Дуже прикольно, що рибка активна в таку погоду. Треба щось, трохи вітерець якийсь задув, щоб цей дощ прогнав. Хоча, ну, знімати важко, ловити нормально. Як казав один мій знайомий, не буває поганої погоди, буває погана екіпіровка. Так, є в мене ще отакого кольору ці рибки. Хочу спробувати і такі помаранчеві, ярку. Воно з таким білою спинкою, вода вже холодає. Може і спрацює така штука. Бачите, скільки набрав з собою снастей, бо до кінця було незрозуміло, на що ми будемо ловити. Поставлю на 24. Дотичія тут така добра, я думав, що якщо кидати трохи нижче по течії, то виходить, що зовсім нормальна вага така. От, а якщо біля берега, то можна і на 10-12 грамів ловити. Жодних, так сказати, проблем. О! Клас! Щука, друзі, з-під того берега, і така, що я її з місця не двинув. Покидав я помаранчеву, думаю, та ні, щось помаранчеве мовчить. Кину знову цю синю, або я не знаю, якого на кольору. До речі, пацани, щоб ви розуміли, це був судак. Це судак? Це був судак, так. Якщо був це судак, то ти такий. Ближче до п'ятірки. Ні. 300 навряд чи, я таких не бачив. Тунець!
Блін, а що ж таке? Так гарно, начебто сіла риба, і поки я вмикав камеру, зійшла. Але риба була дуже гарна. Я ще не одна риба, яка сходила, щоб була маленька. Ну, ти ж знаєш, це взагалі таке правило, що яка була сама крупна риба на риболовлі? Ну, та, що зійшла. Ні, ну це реально була здорова, що там казати. Та я навіть шаг назад зробив, бо цей... Спочатку наче ципа, але, ну, повисла, без клюваку. І що цікаво, що з міляка. Під тим берегом міляк, під цим невеличка канавка така, метра може 3-4, не більше. А там на викиді до 2. Вагу я поставив на з шарніра на джиголовку. От. І заробив сход. До речі, непоганий судачело. Зняти не зможу, тому що дощ йде просто стіною, друзі. От. І риба клює, що саме цікаво. Дуже потужна покльовка була, дуже. Бабахнула. Риба невелика, але така крепка. Немає слів. Посмотрите. Ну чого невелика? Нормальна така двушка. Двушка? Да. Двушка. Ну і ти, типа, підібрав колір під мою рибку, да? Щось там, ну, я щось не знаю. Подібне. Якийсь ноунейм чи копія, але... Ні. Ні? ТТ-шот. Да. Ну, окей. Добре, відпускай, я буду ловити. Розклює. Але я не знаю, що там, друзі, в камері. Я навіть не бачу, бо мокрий екран і ззаду, і спереду. Я вже сховав пауербанк в самі штані, бо в кармани теж поналивало в куртці води. От, але мембрана тримає, я всередині сухий. GoPro, знімай відео. Ну що, друзі, я в принципі вже не дивуюсь, бо на сьогодні ми підібрали, там залізли з Дімоном в чемодан, бо в мене залишилось тільки одна рибка бейджанки, ця синього кольору. На помаранчеву було в мене два сходи і нічого. А зараз я йому дав такого ж самого, ну майже такого ж самого кольору фіолетову рибку. І що? Третій чи четвертий закид, так? Якийсь. Якийсь перший закид на підібрану з моєї торби рибку. Ось, бачите? Стій. О! Дай рибку. Що? Та щось вирубилось. Можна сказати, за висновок за сьогодні. Це Zeman, така ж сама по структурі гума,
вона тягнеться, називається Дізель Міноу. І ну, майже такий же самий колір, темна спинка, чорна, і фіолетове, таке темно-фіолетове тільце. Працює? Працює. Ладно, у мене там коливалка, я ще практикую щось, я дуже полюбляю по рибі, яка клює, знайти щось друге, інше цікаве. Пробую такі коливалки, це, якщо не помиляюсь, одна унція, 28 грамів, але поки що без контактів. Дардевіль. От. У нас сьогодні фіолетові рибки Дайва. І, як бачите, Земан працюють. Працюють. Колір робочий. А Рома ловив на ратлін і продовжує. Спіймав маленьку щуку, таку грамів 500. Більш нічого. Але трьоха була на ратлін. От. То якщо зрівняти по статистиці, то гума фіолетова покраще буде. От такий пошук перспективних місць. Я зараз зробив два монтажа. Один на 20 грамах. В кадрі? В кадрі? Спіймав? Так. Да. Ой, щось гарне. Чуєш? Та тягни, що ти там граєшся? Там нормальна риба. Та ладно, що ти розказуєш? Ми тобі не віримо. Спочатку покажи. О! GoPro знімай відео. Ну там гарна хайка. Бачиш? От хто перший на дірку. GoPro знімай відео. Хто перший на дірочку зайшов, то і папа. Так там нічого така. Так как бы да, там. Гарно. До речі, на цей, на ратлін. Вон така вже. Тихо, мала. Душку. Тихо. Давай палку. А, тебе перчатки є. О, все. Аба. Клас. Ой-ой-ой. Приніки. Та льо, ну. Та підзябра, да. О. Ну, ну трьоха точно. Ова, і на ратлін. Прикольно. Да, так ще і так нападіння дало вообще. Клас. Отлично. Клас. А ми починаємо працювати по дальній бровці. Ох, друзі, оце як в одіяло влупило, поставив 12 грамів і так в нос. Знімай мене, Ромчик. І в нос кинув, так ледь-ледь, трогаючись дна. От, і тільки акуратно так тюк і є. Ой-ой-ой. Я только что трёсся, что поймал, теперь братик. Диви, яка. Ну, алло, где свечи? Давай. Ну, свечки нема. Из миляка. Сейчас она еще не поняла. Из миляка, бачишь? Теж така. Ну, давай. Ну, це... Ой-ой-ой, так тут побольше, ти що? Ну, це така, да, це вже. Побольше. Дуже прикольно. А ну... Вона там сидить вообще, так на поверхні. Та я вижу, як, що вона так сидить, але що ж... Взять?
Ой, за? Да ну ты шо, дядя? Вот это Дима увалил, вот это да! Да, ну тут так, наверное, 40 кг. Она он не помещается в GoPro. Посмотри, дядя. 12 граммів. Ну ось, друзі, ну така десь, певно, що, ну така 6. Зараз взвесим. 6 точно є. Така маманя. Дуже крута. Але клювання було таке тюк на 12 грамів, як я вже касав, по косі. Дуже обережно вона клюнула і дала такого дрозда нормального. Кльова риба. Ну, шо, ну ось, друзі, 6800, майже 7 кілограмів. Ну що, рибка гарна, треба її відпускати зараз. Сімерка, така риба має жити. Друзі, рекорд мій особистий з берега 6800. Друг Рома на подсаці. Отработай! Кльово. До речі, що цікаво, друзі, якщо подивитись на перемотці, я кинув на той край коси, тут така ж сама картина, там канава, міляк, канава. І на виході з коси мені спочатку так показалось, типу, що я черханувся. От. І потім через 4 прокрути щука добрала. Тобто вона 2 рази клюнула і довго супроводжувала приманку. От. І бачите, що дало результат. Я 27 грамів змінив на 12 на джиголовці. Змінив подачу. І все спрацювало. GoPro, знімай відео. О, друзі, бахнула вже тут на сході канавку. Ну така. Після тієї щуки це вже така кілуха. Може мені менше, ніж кілуха, але... Ай! Але шахта, бачите. Приманки нема. Да, байджанки сьогодні прям лідер. Віброхвостик працює. Тут. Як вона жадно влупила. Клювака була значно зліша, ніж... Це не моя кров, це її. Швидко пішла, стрімко. Значно агресивніше клюнула. Бачите, те ж саме місце. Ромка спіймав трьоху, 2700 він заважив. 6800, і така дрібна. Тобто висновок той же самий, друзі, що риба стає, як тільки холодніше, як концентровано. Ми пройшли аж десь он відтуди. Прокидали, там щось було, але не так активно. От. І стали сюди. А, і Дімон спіймав, до речі. Ти ж спіймав, Дімон, тут щуку? Спіймав. Ну, вже 5 риб з цього місця. Да. Прикольно. Ну, бачиш, що треба робити? Я це помітив ще на попередній рибальці, ми ловили, що
в тому ж самому місці, де прокидав великою вагою або крупною приманкою, треба зменшити вагу, поменшити приманку і є результат одразу. В даному випадку приманку я не міняв, я зменшив вагу і добрав після хлопців ще дві риби. О, бачиш, скоси знову, скільки ж її тут стоїть. Поки нічого не виходить. Не виходить? Поки не виходить. Вата? Ух ти що! Ух, маню! Ух ти що! Ти що, дядя, там така ж. Да, там щось ходить. Слушай, як одіяло тянеш, реально. Ну дай в обейджанки, сьогодні працює краще за будь-що. Ну, Рома, виходь, бо... Бери рибу. Рома сьогодні працює. Маленький тичок. Так я ж кажу, вона дуже обережно бере. Дуже. І риба зовсім там, не включається. Фрикціон трохи. Ой-ой-ой-ой. Трохи наверх іде. О, то та, там та, хороша, та, хороша щука. Та, кіло где-то. Кіло. Діма, дай мені байджанки. Може грамів 300. О! Оце екшен. Ну дивіться, друзі. Ану, Рома. Дай покрасувати. Рома вже вдяг, в нього спеціальні такі. Правильна екіпіровка. Штані. Ну а ти як думав? А ти що? Чуєш, то, так це не менше. Це теж. Це там може. Да. А ти що? GoPro знімає відео. Там хорошо сидить. Як палка відпрацьовує. Шикарно. Коротше, один такий спінінг я продав. Це точно, прямо це точно. На березі. Ану. Прямо на березі. Попробуй. Там в шахті, там без шахти. Покажи рибку. Чи я її крепче не держу? Клас. Дивіться, друзі. Цікаво. Ну, взяв мій спінінг, кажу, покидай. Тепер не віддам, вибачаю. Ну що, Дімчик, я думаю, що така риба має жити. Звичайно. Давай. Приносити нам нове потомство. Ну да. Да. Нових щук. Але вона не здавалась довго, ранила да, мене. Да. Більш така бійка, ніж моя. Да? Покусала така... пальці. Покусала, до речі, і Дімона, і Рому. Прокусила все, що можна. Да, заслуговує на повернення в рідну стихію. Давай. Родиме пятно, бачиш, треба запам'ятати. Запам'ятати, так, да, що вона трошки помічена. Да. Ну що, ще не йде? Не йде. Зараз піде. Давай, о. Давай. О. Мало. Давай. Ну що, як емоції? Супер, просто зараз серце стане. От так, фартова палка, розумієш? Так, да. Претендентів як мінімум 3 зараз, на одну палку. Да. І на одну приманку, так? Да? Так. А до речі, рибок в мене небагато таких.
Ну, будемо ділити пополам. Да, різати вздовж, вздовж, щоб грала, бо пополам не буде грати. Хлопці, як привенвер, бачите, з трофейщиками, це капець. Я думав, що я рибак, оказується, я гарно роботаю руками, ну хоча не зовсім гарно. Ох, клювака. По ближній бровці, друзі. Я тут цікавий. Ох, кльовка, я подумав, що зацепився за це. Чекай, чекай. О. Ну невеличка, але по течії вона так дає джазу. Ну, бач, маленька приманка, маленька щука. Та стій, стій, зараз я тебе відпущу. Ставив я теж фіолетовий фішендрах стрійку, думаю, може щось змінилось, припинився дощ цей, який стіною був, і бачите, під берегом тут майже лупануло на ось такий от монтажик, трійчка. Теж така гарна рибка в цьому сезоні дає рибу, і судаки її полюбляють, і щуки, така універсальна. Друзі, так на рівномірці біля дна, на 19 грамів я трохи збільшив вагу, трохи перейшов, щоб далі пробивати дистанцію. Невеличка щучка. Бабахнула. Ну, що й мали доказати, що маленька рибка, маленька щука. Або може крупна трохи відійшла, бо вихід риби вже такий, трохи підзакінчився, і такої активності риби, як була вранці, вже її немає. Дванадцять грамів під ближньою бровкою на більшу рибку, і розмір щуки одразу ж більш приємніший, бо там взагалі такі навіть не кіло були. Що? Та йо. Що я хочу вам сказати, друзі? В мене тепер новий фаворит по щуці. От. Ну, прикол цієї рибки в чому? Звісно, що ви побачили, що вона тягнеться ось так. Їй надовго хватає, якщо посадити на суперклей, це взагалі буде вічно, поки не відірвете. І дуже широка і м'ясиста п'ятка. Тобто вона дуже гарно робить амплітуди. Амплітуди, трохи запихався, які подобаються щуці. Ну, дивись. От плавна подача, вона дуже вирішує, коли вже начебто тобі кажеться, що активність риби стихла, але повільно, повільно, повільно доводиш і ловиш
ще одну щучку. На мою нову улюблену приманку. Ну, вирішили ми, друзі, пробити дальняк. Димон каже, там з-під корчей може бути судак. Я не знаю, чи це судак, але щось він бахнув. Дивись по струї, як іде. На 30 грамів, ну да, тікає від тебе. Так закинув, що аж весь шнур закінчився. Чуєш, ну там, певно, це щось... Димон. Щось тяжке. Щось гарнюня якась. От, але я не докидую. Димон на 28, я поставив 19. Зараз буду збільшувати вагу. Але давайте спочатку подивимось, що він там наробив. Що ти наробив? Що я наробив? Я впірдолен. Чуєш? Щось... Вишуром, не показує. Хайка. Хайка, гарна щука, да, така. Чергова. Чергова. І гарна така трьоха, да? Ти дивись. Ні, не хоче йти. Не більше? Більше. Кайф, просто кайф. Слухай, я вже не можу більше херціон затягувати. Яка вона активна і потужна. Як там? Тамі її, тамі. Давай. Ну, бачиш, на 30 грамів бахнуло. Прикол. Подивись, що робить. Угу. Поки що вона тобою керує. Да. Вроді не шибко велика, але потужна. Гоночна. Потужна. Да, вона бачиш, яка прогоніста. Довго. Довго, довго. Пізньою осінню була б десятка, як то кажуть, да? Угу. Та ти що? Красуня просто. Ну да. GoPro, снимай видео. Да какой ты? Да рыба бьет. Там рыба сидит, Ромчик. Еще и тебе зачепил, певно, что. Разом с рыбой. Невелика, але риба. До речі, що я тобі казав, що мені в цій луці подобається. Бачиш, де в мене бадгріп? Да. Під мишкою. Тобто раз. І ти тягнеш не одною рукою. Да відпусти. Так що, є риба? Та є риба, відпусти. Я благаю. Відпусти. Ну бачиш? Дальняк таки спрацював. Як будете ділити рибу? Ділити рибу як будемо? Ну, Ромчику голову, мені хвост. Да, так ми. Клас на 26 грамів. Та успокойся, ти вже. Та ти рибу візьми, що ти? Да, я візьму, подожди. Успокоиться сначала. Я уже взял. Давай я спущусь. А сейчас... Давай, ты ж этот... Да стой. Чекай. О. Ну вот и... Снимаешь? Вот и висновок с того, что мы робили. Две щуки с дистанции. Я взял на шейкер 3,25 на шарнире. Це, до речі... Мені довго доказували люди, що шейкер на шарнірі не працює.
Але треба... Ну, от этим уже можно. Треба дивитись те, що трійка, 3,25 шейкер, він не такої форми, як... Як 3,75 або 4,5 дюйма. Він більш прогонистий. Він більш прогонистий, да, він більш такий, ну, тюлечка, так? А 3,75, він більш такий, шедообразний. Гачки ці корейські, труба тупляться. Бачите? Вже погнуло. Камера передає. От, і тому, звісно, що 4,5 дюйма або 3,75 краще працюють на джиголівці або в крутиші. Але краще за все сьогодні темний колір працює. Це факт. Це факт. Це вже статистика. Тому ставлю останню рибку, відриваю і їдемо додому. Ну що ж, друзі, ми завершуємо нашу сьогоднішню риболовлю. Я вважаю, що вона була супер чудова. Рибу знайшли, ключик підібрали. Стосовно ключика, ви все бачили, це 4,2 дюйми віброхвіст від компанії Daiwa Bait Junkie Minnow з великим п'ятаком в темному кольорі, бо сьогодні ми пробували і інших брендів, варіантів, твістера я кидав, кислотні, ще щось, воно не давало навіть клювань. От, рибу, як ви бачили, ловили із дистанції, тобто з-під того берегу на важку вагу, і ловили біля свого берега, по якому ми, на якому ми знаходились, на 12 грамів. На 12 грамів менше ми не ставили, тому що тут гарна течія, от, і гарна річка, до речі, я вже казав, що я дуже полюбляю цю водойму. От, ну, снасті ви все бачили, всі посилання будуть на те, що я сьогодні використовував в описі під цим відео. З вами був Дмитро Галаш, он там хлопці щось доловлюють, ще намагаються вечірній вихід застати. Канал Берег Фішинг, до побачення на Ютубі і на воді.